рамках проекту «Повний цикл публічної політики» у Чернігові консультують представників місцевих рад, журналістів, медиків та голів об'єднаних територіальних громад. Всеукраїнський тур під назвою «Змінити» має на меті обговорити демократичні зміни в країні та зробити їх незворотніми. Зміна буде проговорена з усіма ключовими зацікавленими сторонами. Ми опитали близько 50 таких зацікавлених сторін в Києві. Це і експерти з виборчого законодавства, і колишні депутати, і журналісти. Чернігівщина стала п'ятим регіоном, де провели консультації у рамках цього проєкту. Основними реформами демократизації координатори проєкту бачать доступ громадян до прийняття рішень, реформування системи охорони здоров'я та публічний контроль за використанням фінансів. Ми маємо ряд пропозицій до зміни державної політики, виборчі правила, контроль за використанням публічних фінансів, доступ громадян до прийняття рішень і медична реформа, як та, від якої залежить життя і здоров'я мільйонів українців. І ми маємо ряд питань до обговорення з професійними спільнотами, з лікарями, депутатами місцевих рад, державними адміністраціями, студентами, бізнесом. Ми обговорюємо ці всі речі і виносимо на порядок денний в Києві. Представники медичної сфери області зібралися, аби обговорити реформу в медицині разом із заступником міністра охорони здоров'я Олександром Ленчанським. Якась ідея, і це ваша ідея, вона має абсолютно всі шанси бути втіленою і в області, і в місті, і в країні. Я би просив долучатися суперактивно до цієї роботи. Чіпляйтеся до нас, завалюйте нас запитами, завалюйте, а головне, завалюйте нас пропозиціями. Далі тур прямуватиме до інших регіонів України, після чого координатори та аналітики проєкту підіб'ють підсумки та підготують на їх основі пропозиції щодо політичних, економічних та соціальних реформ.